Відзначили учасника АТО за патріотичну роботу у вихованні молоді, а згодом заслухали депутатські звернення. Підтримали колегу голосами, а далі депутати приступили до порядку денного. Зокрема, затвердили антикорупційну програму Закарпатської облради, угоду про співробітництво між Закарпаттям та повітом Марамуреш у Румунії. Крім того, визнали бійців-добровольців, які брали участь у захисті територіальної цілісності на сході країни. Депутати кажуть, метою рішення є гарантування соціального захисту військових. Вводячи цю категорію на рівні області, ми можемо їх прописувати в будь-які обласні програми, які, наприклад, надають певне соціальне забезпечення. Умовно кажучи, є в нас програма «Турбота». Там передбачено багато різних категорій – афганці, пенсіонери, інваліди, ветерани і так далі. І там можуть бути так само через кому додавлені і воїни-добровольці. Серед депутатських запитів обласні обранці підтримали звернення заступника голови ради, який розповів про ситуацію навколо Закарпатського центру економічного розвитку «Еган-Еде». Як виявилося, фонд СБУ підозрює у сепаратизмі. Однак, на думку чиновника, фонд прозоро допомагає жителям краю. А такі дії правоохоронців можуть викликати напружені стосунки між Києвом та Будапештом. Надає економічну допомогу нашим країнам, нашим громадянам, нашим мешканцям. Причому настільки прозрачно через грантові проекти, через банківські операції, податки, з яких держава бере, і місцеві бюджети беруть його повністю відповідно до закону. І в цьому хтось бачить сепаратизм. Дякую. Ні сепаратизму. Не уминули і проблему, що виникла в селі Рокосово на Хущині. Як виявляється, небезпечні отрутохімікати, близько 225 тонн, вже довгий час зберігаються змішані та складені у бочки. А від ерозії метал, з яких зроблені сховища, прогниває. Тим самим хімікати просочуються в ґрунт. А днями збирачі металу ще й пошкодили бочки. Запит передбачає, перше, створити комісію, друге, розібратися з тим, як можна хоча б на деякий час його там повернути в стан безпечного зберігання. По-третє, визначити охорону. По-четверте, знайти, хто це зробив. По-п'яте, знайти кошти і все-таки зайнятися цією утилізацією. Раніше було багато масово отруєних курів, було багато нарікань на те, що відчутний цей запах у питьових водах, які, звичайно, люди їх беруть з колодязів. Затвердили депутати і низку культурних програм. А завершили зверненням обласної ради щодо запуску потягу «Інтерсіті» з сполученням Київ-Ужгород. Ми ініціюємо це питання, вже фактично, вже маючи обговорення і розуміючи про те, що Верховна Рада готова голосувати про те, щоб профінансувати роботи необхідні для того, щоб «Інтерсіті» рухалося до Закарпаття і фактично для того, щоб Закарпаття було з'єднано з Україною швидкісним потягом. Депутати мають надію, що Кабмін при зміні кошторису врахує звернення і вже найближчим часом залізничний шлях з Ужгорода до столиці значно скоротиться в часі.